зараз 23 на цьому колошку, його прив'язка 152, тобто рівень 175. Цей рівень тримається вже декілька днів, десь в 25-х, 26-х, 27-х числах липня. Коли от була жара, був рівень майже на 12 сантиметрів менше. Якщо вода трохи підіймається, рязку починає з кущів знімати, вона попливла. Тобто, я думаю, що до вечора, ну, може до ранку, ну, трохи підніметься. З кінця лютого по теперішній час в нас спостерігається дефіцит опадів. Воно якраз і призводить до того, що наші річки входять в період маловоддя. В липні місяці на річці Сіверський Донець, а також на деяких малих річках Харківської області, в нас були зафіксовані підход поточних рівнів до найнижчих рівнів за липень місяць. За багаторічний період. А подекуди, наприклад, по Яремівці за 72 роки – це самий найнижчий рівень води. І коли водність річки дуже мала для промисловості, сільськогосподарського, для потреб нашого населення, всі потреби наші зменшуються. Рівень води в річці наблизився до критичного рівня, коли припиняється водозабір насосної станції Зміївської ТЕЦ. Тобто охолодження якихось приладів неможливо. То, що йде нижче по течії, воно все гірше, гірше і гірше. В Ізюмі ми маємо таку ж саму ситуацію. Водність теж в межах 60% місячної норми, і рівні води доходять до мінімальних. От зараз абсолютно на всіх пляжах глибина по пояс. В найближчі 5 діб опади будуть локального характеру, місцями. Продуктивні опади поки що нам не прогнозують. І тому річки будуть в наступні 5 діб поступовий спад.